20 октября, Вадим Лях. Неспокойное было воскресенье в Славянске. Город снова подвергся враждебному обстрелу. Попадание в промзоне района Кирпичный. Повреждены частные дома. К счастью, обошлось без пострадавших. Сотрудники Славянской городской военной администрации в очередной раз на собственные средства приобрели 12 ФВВ-дронов. В Славянске разрушен памятник Чехову. Бюст всемирно известному писателю Антону Чехову, одному из самых известных драматургов мира, на днях был сброшен с пьедестала на улице Центральной. В связи с этим отдел культуры Славянской городской военной администрации, являющийся уполномоченным органом охраны культурного наследия нашей громады, обратился к правоохранителям. Памятник Чехову в Славянске является памятником монументального искусства местного значения. Считаем, что военное положение – не лучшее время для анархии. Подобные действия вызывают огромный резонанс в обществе. Славянский колледж Национального авиационного университета отпраздновал 60-летний юбилей. 18 октября 2024 года состоялось торжественное собрание по случаю 60-летия Славянского профессионального колледжа Национального авиационного университета. На мероприятии присутствовали работники колледжа, выпускники, студенты, бывшие работники и ветераны труда, а также гости из других учебных заведений. Диверсии на железной дороге и поджоги авто военных ВСУ разоблачены жители Днепра и Славянска. По данным следствия, житель Днепра, имея заранее приобретенную горючую жидкость, облил ею и поджег релейный шкаф на железнодорожной станции в Днепропетровской области. Также мужчина поджег автомобиль, принадлежавший военному ВСУ. Другой подозреваемый, житель Славянска, в октябре 2024 года в мессенджере Telegram получил предложение заработать скорые деньги. Работодательница предложила ему искать военные автомобили и поджигать их. За одну выполненную задачу ему обещала 30 тысяч гривен. Для получения средств мужчина отправил куратору видео с отчетом выполненного задания. Однако обещанные деньги ему так и не заплатили. Обеим фигурантам избраны меры пресечения в виде содержания под стражей. Видите, трещина. Хотя у меня квартира под ремонт подлегала. Там дырка, ну мы там закрыли, небо было видно. Вот трещина, это, в чугуне было. Ну вот это вот. Ну это все ремонтируется. Світлана Денисова – жителька будинку по вулиці Ярослава Мудрого, 40 у Краматорську. Каже, після російського обстрілу у багатоповерхівці немає комунікацій. Нету світу, нету газу. Дайте нам воду, дайте нам світ, щоб ми хоч отопляли хоч як-то себе. Ми подождемо, ми зиму переждемо, ми розуміємо, що таке. Накройте кришу, в першу чергу, як-то накройте кришу, щоб був у нас світ. У цю багатоповерхівку 25 вересня цього року росіяни вдарили керованою авіабомбою. Мешканці розповідають, їхній будинок визнали аварійним та таким, що не підлягає відновленню. Це заявлення, яке ми давали в горисполком. І от підписані у нас люди 38, ще 39. Ми відправили до Донецької адміністрації і на президента України Зеленського. Ми требуємо ремонту дому, бо знаємо і бачимо, що дом не такий, як на Марата, що півдому нема. Він реально ремонтуємий. Російська авіабомба влучила у третій під'їзд цього будинку. Зруйнувала дах та перекриття 5-го та 4-го поверхів, каже заступник начальника Краматорської міської військової адміністрації Андрій Безсонний. На фундаменті – тріщина. Ірина Литвин говорить, що живе тут понад 50 років. Тріщина була ще до обстрілу. В домі криша ціла, все нормально. Вікна повилітали. Ну, щоб не текло, ми за свій счет зібрали гроші, бригаду, купили клейонку. Ми лазили вчора в підвал, дивилися ці плити, на які вони кажуть, що в плитах є тріщина. Ми самі обдивилися, немає цієї тріщини. А оця тріщина, що є, вона 70-х, 80-х років прошлого століття. У нас же ось третій під'їзд, виходить, третій під'їзд. Ось навіть тріщин нема від волни. Плити, смотрите, всі цілі. Всі цілі плити. Тетяна Малахова планує подавати документи на єВідновлення, але з будинку виїжджати не хоче. Обіцяють по Краматорську 23 тисячі квадратний метр. Де я змогу купити трьохкімнатну квартиру з автономним отопленням
с моим ремонтом. Пусть эти деньги заберут и пусть отремонтируют дом. Мы готовы, все жильцы, отдать все свои сертификаты, которые они нам обещают. На ремонт дома. На ремонт дома. Это будет приличная сумма. Андрій Безсонний каже, будинок визнаний аварійним за рішенням експертизи. Експертний звіт було надано з висновком, що будинок пошкоджений і відновленню не підлягає. Проблема пошкодження даху та трьох поверхів – те, що ми бачимо візуально. З нашої практики по відновленню будинків ми вже спочатку розроблюємо проєкт і виконуємо роботи, а потім ці проєкти дуже збільшуються по кошторисній вартості, бо розбирати і знов будувати потрібно значно більше, ніж візуально це можна сприйняти оком. Безсонний каже, мешканці пошкоджених обстрілами будинків можуть подати заяви на е-відновлення і отримати сертифікати на житло. За його словами, 19 жовтня представники Краматорської військової адміністрації збиратимуть людей для роз'яснення, що з будинком буде далі та що робити його мешканцям. Юлія У нас тут попереносится, потеет, черная вытираю постоянно, глазик, и у нее брахикардия, чтобы послушали. У нас артрит лапок, и с желудком что-то надо будет проконсультироваться, просто хотим, да? Все, молодец. Я пробую. И сейчас... Думаю, щось треба робити ж. Я її взагалі на вулицю не випускаю. Я думала, якщо вона не гуляє вдома все одно, можна її. Ну, сказали, що можна і на ногах принести різних кліщів. Котика мені оставили сусіди, вони навіть не оставили, бросили його і уїхали, евакуювалися. А я його приютила, а у мене свій кот є. Мені прийшлося хоч одного вибрати, цього стерилізувати, каструвати. Тому що невозможно два кота, вони не міряться. Ось у нас сидять пацієнти, власники їх залишили. Більшість з них було без переносок, ми видали їм переноски, проведемо операцію і десь через пару годин вони вже будуть віддані додому власникам з кормом, усіма рекомендаціями і ліками для подальшого лікування, якщо це буде потрібно. Наразі ми працюємо як і в хірургії, так і в терапії. Люди можуть до нас звернутися і отримати корм, обробку від паразитів, зробити вакцинацію, а також записатися на кастрацію або стерилізацію. На протязі дня ми можемо зробити приблизно 15 операцій і зробити десь 60-70 вакцинацій. І взагалі з собою ми привозимо орієнтовно 600-700 кілограм корму і за весь виїзд роздаємо всім бажаючим. Я раніше працювала в клініці, а хлопці з команди наразі ще продовжують працювати в клініці в Києві, але для того, щоб поїхати на виїзд волонтерський, вони беруть спеціально вихідні і їдуть зі мною надавати допомогу. Всі з освітою, всі з ветеринарними ліцензіями, тому ми надаємо лише кваліфіковану допомогу. 20 октября 2024 года умер замечательный, добрый, очень хороший и многими любимый врач и по совместительству волонтер. Кобель Игорь Алексеевич. Прощание состоится у храма на Черевковке 22 октября 2024 года в 11 часов ровно. Краматорская полиция разоблачила жительницу города, которая зарабатывала мошенничеством на продаже породистых кошек. С апреля 2024 года женщина размещала на известной интернет-платформе информацию о продаже своих кошек породы мейн-кун. На объявление откликнулись три женщины и мужчина – жители Киева, Крапивницкого, Днепропетровской и Запорожской областей. Каждый раз злоумышленница получала деньги на банковскую карту и обещала отправить кота поездом. После этого связь с ней обрывалась. В результате каждой такой аферы она получала суммы от 5300 до 9000 гривен. Вместе они оплатили 27 000 гривен.
Ей грозит наказание в виде штрафа до 68 тысяч гривен, до 2 лет исправительных работ, до 5 лет ограничения свободы или лишения свободы сроком до 3 лет. На 82-м году жизни ушел из жизни почетный гражданин Славянска Виктор Антоненко. Виктора Егоровича не стало 20 октября. Прощание с краеведом Донбасса, почетным краеведом Украины, лауреатом премии имени Петренко и многолетним руководителем Северодонецкого БУВР состоялось 21 октября в церковном здании Северного кладбища Славянска. В Славянске спасатели совместно с представителями местных органов власти ИГП «Славянское лесное хозяйство» организовали рейд по предотвращению пожаров в лесных массивах. Во время рейда специалисты рассказали горожанам об основных правилах пожарной безопасности в лесу. У Слов'янську відкрився новий мультимаркет «Аура», який знаходиться за адресою вулиця Поштова, 44. Працює з 8 до 19. В мультимаркеті є великий відділ з воєнторгом. Для воєнних є багато класних знижок та безкоштовна кава, різноманітне спорядження, оригінальні шеврони, рюкзаки та багато теплої і зручної одежі. Переміщаємось на другий відділ, це дитячі та дорослі куртки по оптовим цінам. І справді дуже-дуже недорого. В наявності є меблі та багато таких потрібних інструментів, побутова техніка, генератори, продуктовий відділ, сантехніка, товари для дому та огороду. Звичайно, товари для обслуговування авто. Величезний відділ з побутовою хімією. В магазині і справді стільки всього потрібного і для хазяїв, і для хазяюшок. На рибалку також є все потрібне спорядження. В наявності є краски, різноманітні суміші та електричні прилади першої необхідності. У мультимаркеті «Аура» зможуть відпочити та насолодитись покупками як жінки, так і чоловіки. Бо тут дійсно багато різноманітних товарів і такий крутий асортимент. А бонус плюс – це безкоштовна очищена водичка для клієнтів мультимаркету «Аура». Обов'язково приходьте за покупочками, бо в магазині низькі ціни та дуже класний асортимент. А ще мультимаркет має зручне розташування та чекає на своїх покупців за адресою вулиця Поштова, 44. Я українською розмовляю. Пішли звідси. Ми зі мережі, щоб в Україні все так погано, аби ви не балакали свою російською, було все нормально. Ладно, хлопці, пішли звісно. Тобто Україна починається з кожного з вас. Пішли. Та зачем ви? Я не буду пішли. Ми створюємо проблеми, друзі. Ракети прилітають на навчальні заклади, прилітають людей, а ви досі сидите і балакати своєю руснявою. Ваша справа. Можете збирати свої речі і переїхати. Что ты делаешь? Что такое? Маша, досы. Это не Маша. Ника, досы. Маша. Миша. Нет, я хочу сидеть. А вас охрана есть? Отопительный сезон в Славянской громаде должен начаться 1 ноября. Об этом стало известно по итогам совещания, которое состоялось сегодня под председательством начальника городской военной администрации Вадима Ляха. Вадим Лях сообщил, что к запуску отопления громада готова полностью. Конечно, есть единичные проблемные дома. Но вопрос по ним управляющие обещают закрыть до конца недели. В данный момент у нас в школе нет отопления, очень сильно холодно и делают нам сокращенные уроки. Все сидят в куртках, шапках и очень сильно холодно. Обещали, что будет, но по итогу пока что нету. Сделали короткий день, потому что дети сидят одетые. Сильно холодно в школе. Если детвора ходит в курточках и в шапках, как ты думаешь, что будет дальше, без понятия. Смотрите, идиотов хватает и во время войны, к сожалению, которые вместо того, чтобы помогать фронту, чем могут, занимаются снесением памятнику гордости Одессы Ильфу и Петрову. Ну, кто это додумался до такого? Я когда слышу «снести памятник Ильфу и Петрову». Ильф и Петрова – это Одесса. Снести памятник Жванецкому. Да Жванецкий – это Одесса. Это человек, который прославил нашу Одессу, который жил в Одессе. А Бабель. Кем бы он ни был Бабель, Бабель прославил Одессу. Это символ Одессы и гордость Одессы. Ну, дебилы какие-то. Ну, честно, вот кто хочет эти памятники убрать из Одессы, это дебилы чистые. Я всегда же называю вещи своими именами. Я не люблю дебилов.
которые еще многие из них по заданию ФСБ вот так вот сталкивают все эти годы украинцев лбами, по мовным признакам, по памятникам, почему-то лишь бы столкнуть. Это они делают или потому что идиоты, или потому что действуют по заказу России. Других вариантов просто нет. Нет других вариантов. Вам сейчас, когда идет война, вам очень важно, стоит Бабель в Одессе памятник или не стоит. Чтоб у вас, сука, так стояло, как вы хотите снять Бабеля. Я сейчас не об этом. А теперь я буду говорить о главном. Главное заключается в том, что 5 ноября 2024 года судьбоносная дата в истории Украины. 5 ноября пройдут выборы, президентские выборы пройдут в Соединенных Штатах Америки, в результате которых появится человек, который возьмет на себя ответственность за будущее окончания войны. На данный час у нас все новости на сегодня. Спасибо за внимание. Поскольку мне исполняется 57 лет, я сейчас хочу сделать 57 отжиманий от пола, но чисто академически, не лишь бы как, чтобы не было потом стыдно ни перед собой, ни перед вами. Поехали. На бровях, ну сделал. С днем рождения меня. Слава Украине. Героям слава.